Багато хто плутає поняття «поганий настрій» і «депресія», вважаючи, що вони взаємопов'язані. Проте насправді поганий настрій, на відміну від депресії, носить короткостроковий характер. А депресія може тривати тижні і навіть місяці. Війна з поганим настроєм передбачає комплексну терапію. Прийнявши рішення боротися, не зупиняйтеся на чомусь одному. Парадокс. Але поганий настрій боїться сміху. М'язи нашого обличчя запам'ятовують емоції і, складаючись у усмішку, дають команду про веселощі в мозок. Зрозуміло, відразу радість не з'явиться, але це означає лише, що потрібно провести масову атаку на хандру. Влаштовуйте собі невеличке свято, запросіть друзів, включіть музику і незабаром ви відчуєте, що починаєте веселитися по-справжньому. Знайдіть собі хобі, яке буде хоча б час від часу займати всю вашу увагу без залишку. Не бійтеся проявляти свою індивідуальність. Почніть робити щось, що у вас виходить, нехай ваше захоплення буде дивним навіть для інших. Орігамі, гра на трубі, бісероплетіння або твір хоку – все це може допомогти вам відчути себе на своєму місці. А це перший крок до одужання. Дайте собі можливість виплеснути погані емоції. Запишіть всі свої образи, невдачі та розчарування на великому аркуші паперу. А ще краще – висловіть це все перед дзеркалом. Не соромтеся час від часу поскаржитися на долю. Важко повірити, але в якості основної причини поганого настрою психологи називають одноманітність життя. Яскраві враження змушують нас відчувати хвилювання, а воно щедро насичує кров гормонами радості. Саме тому, щоб підняти настрій, часом досить внести в своє існування трохи новизни. Це може бути похід у перукарню чи спа-салон, косметичний ремонт, новий манікюр і, звичайно, шопінг. Статистика показує, що похід в магазин, навіть якщо ви не збираєтеся купувати нічого великого, проганяє апатію і допомагає поглянути на світ з більш позитивного ракурсу. Привчіть себе розлучатися з тим, що вже віджило і не має для вас реальної цінності. Телефонні номери, за якими ви не дзвоните, відносини, які вас обтяжують, записні книжки, імена та дні народження, про які ви навіть не пам'ятаєте, жарти, над якими вам набридло сміятися, заняття, які не приносять задоволення – все це прив'язує нас до минулого і заважає радіти життю. Забудьте про те, що можна лягати на диван і жаліти себе. Рухайтесь, примусьте свій організм працювати, заряджайте його бадьорістю. Неважливо, який спосіб ви виберете – спорт, рухливі ігри, плавання, читанці. Все це допомагає боротися з апатією і наповнює тіло енергією. Не бійтеся трохи втомитися. Приємне напруження в м'язах викликає психологічне розвантаження. І ви швидко відчуєте, як поганий настрій йде геть. Особливо корисні в таких випадках прогулянки пішки. Вони не тільки насичують кров киснем, вони ще й проганяють похмурі думки і дозволяють відчути задоволення від життя. У багатьох продуктах містяться речовини, що поліпшують настрій і допомагають відчути прилив сил. В першу чергу це шоколад, кава, морська капуста, гострий і пекучий перець, горіхи, м'ясо і риба, цитрусові, особливо апельсини і мандарини. І як не дивно, селера. Звичайно, кава з селерою не така приємна на смак, як шоколад, а ось суп з селерою володіє просто чудодійними властивостями. Втім, можна просто з'їсти що-небудь смачне. Чому б не порадувати смакові рецептори? Це найсприятливішим чином позначиться на вашому настрої. Але не зловживайте цим. Наше життя – це нерівна дорога, що постійно радує відмінною погодою. Як не сумно, але завжди знайдеться хтось або щось, що зіпсує в нам настрій. Життя триває, нехай навіть нам буває складно повірити в те, що воно прекрасне. Наведіть порядок у кімнаті, купіть нові штори або красиву вазу, зробіть собі стильну зачіску. Закачайте в плеєр улюблену музику і вирушайте в тривалу пішу прогулянку.
А повернувшись, скажіть коханій людині, наскільки ви сильно її цінуєте, і влаштуйте маленьке сімейне свято. Примусьте життя заграти яскравими фарбами, і ви побачите, як ваша апатія піде без сліду.